Пізній вечір неподалік Чернівців. На трасі зіткнулися два мерседеси – легковий і мікроавтобус. На дорозі справжнє залізне місиво. Рятувальники за допомогою спецінструменту витягають травмовані тіла з понівечених машин. На місці жахливої аварії загинули четверо – усі, хто був у легковику. І четверо людей із буса дістали поранення. Водій мерседес-спринтера госпіталізовані і знаходяться в лікарні. Водій і пасажири, які загинули, є мешканцями Чернівців та Чернівецької області. Їм було всі вони віком від 25-26 років. Людей, що їхали в легковику, занапастив їхній водій. Саме він порушив правила дорожнього руху. Водій мерседеса, 124-го мерседеса, порушив правила дорожнього руху, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з мерседесом-спринтер.